Сьогодні у випуску телеальманаху «Львів мистецький». Підсумки фестивалю «Музика в Старому Львові» та життєва історія львівської співачки, педагога і письменниці Галини Дубінськової. Вітаю вас, шановні друзі! Як я і обіцяла у минулій програмі «Львова мистецького», сьогодні у нас зустріч з організаторами міжнародного фестивалю «Музика в Старому Львові», який ось недавно закінчився у нашому місті. Отож, я з приємністю представляю сьогодні. Це директор фестивалю, народний артист України пан Сергій Бурко, а також куратор фестивалю, народний артист України пан Юрій Луців. Вітаю вас. Вітаю. Хочу сказати, що резонанс від фестивалю надзвичайний, надзвичайно позитивний. І не тільки у музикантів, але й у глядачів. Про це свідчили повні зали, передусім на концертах, що проходили. І сьогодні ви маєте прекрасну нагоду поділитися своїми думками щодо того, як пройшов фестиваль, підбити підсумки, поділитися, можливо, планами на майбутнє. Це все сьогодні ми можемо, про це можемо поговорити. Але хочу ще сказати, що сьогодні у нас немає ще одного співорганізатора фестивалю, це з польської сторони, пана Станіслава Галонського. І от в одному з інтерв'ю своїх він сказав, що якщо ми будемо говорити про фестиваль, що мав би відбутися наступного року, то готуватися до нього потрібно вже сьогодні. Звичайно, що потрібно готуватися вже сьогодні, і ми готуємося. Ми аналізуємо проведення нашого фестивалю. Це певний досвід, це перший досвід, це перші уроки. І напевно, цей перший проект перевершив наші очікувані прогнози. Справді, зали були переповнені, справді була дуже цікава аудиторія, а найбільш, що для нас важливо, це була аудиторія, яка приїхала до Львова на вихідні для того, щоб якось поринути в атмосферу нашого міста. І це все те, що на що і був спрямований цей фестивальний проект. Справді, ми вже на наступний день після завершення останнього фестивального концерту ми зустрілися всі разом, Юрій Олексійович, пан Станіслав Галонський, його дружина Богна, яка також є членом нашого організаційного комітету, і вже почали визначати саму структуру наступного фестивалю і прийшли до певних, так би мовити, вже таких бажань і побажань. На фестивалі була велика кількість досвідчених іменитих виконавців, але поряд з тим і молодих виконавців, для яких цей фестиваль дійсно, як кажеться, став таким стартовим майданчиком. Пані Оксана, абсолютна рація. До речі, це дуже хороша ідея Станіслава Галонського. Власне, це його ідея проєкту «Молоді таланти». І фактично це були обмінні концерти молодих музикантів з Кракова і зі Львова. Абсолютно достойно вони себе представили, і також аудиторія, яка прийшла, зокрема, у Львові на фортепіанне тріо «Каміно», була захоплена майстерністю молоді польської, і кілька творів виконувалося на біс, і вони дуже задоволені, вони щасливі, що в такий, здавалось би, період не учбово року, але до музичної академії прийшла досить така серйозна аудиторія. І наш квартет, струнний квартет академії, нашої музичної академії, також за відгуками польської аудиторії, також дуже достойно представив нашу львівську музичну школу. Учасники фестивалю, безумовно, показали такий своєрідний парад майстерності. Але все ж таки, очевидно, що були якісь такі кульмінаційні моменти в ході цього фестивалю. Якщо говорити про кульмінаційні моменти, то вони були в різний час. Ну, ясно, що на початку був дуже цікавий концерт. Це відкриття фестивалю, ясно, що це знаменна якась певна точка. Крім того, я не можу не сказати про, якщо говорити так послідовно, про виступ солістки з Англії, пані Емман Кіркби, і баса профондо
Джоель Фредріксону, яким акомпанював Міхал Гонтко на лютні, що дуже цікаве, з дуже цікавим репертуаром. Дуже такий важливий, це було закінчення фестивалю. Це було виконання, знову ж таки, Моцарта, але вже Вольфганга Моцарта реквіму, під керівництвом пана Станіслава Галойського в церкві Святого Юра, де це був в певній мірі ювілейним виконанням, бо там багато років тому вперше на східних землях Австрії виконувався цей твір. Я абсолютно згідна з вами, і, на мою думку, настільки вдало був складений репертуар. От якраз ми говоримо про заключний концерт «Реквієм», і він ще так дуже гарно вписався, як просвята нашим героям українським, і взагалі цей «Реквієм» – це було надзвичайно. Це справді був вражаючий концерт. Мені здається, що він не залишив нікого байдужими з тих, хто прийшов віддати шану тим, хто загинув за Україну. Але щоб зрозуміти кульмінації цього проєкту фестивального, мені здається, потрібно було б якось усвідомити саму структуру фестивалю. Тобто переплетіння концертів у Львові краківських, у Кракові львівських, а також інших виконавців. Я думаю, що тут, власне, в цьому і є знахідка цього такого спареного фестивального проєкту, коли у Кракові звучать твори українських композиторів. От, зокрема, Юрій Олексійович мав блискучий концерт з Краківським камерним оркестром «Симфонія Краковія». Це один з кращих польських колективів, напевно, європейських. І, властиво, польський оркестр виконував музику українських композиторів. Мета цього фестивалю була дуже благородна. Укріпити отой духовний місток між Україною і Польщею, між Львовом і Краковом. Вважаю, що це вдалося, але все ж таки, може, маєте інформацію, як Польща реагує на цей фестиваль спільний українсько-польський? Ви знаєте, якщо говорити про фестиваль, то обов'язково треба трошки подивитися в ретроспективі на це, що було. Говорячи про майбутнє, дивитися на те, що вдалося дуже добре, що вдалося менше, на що враховувати в слідуючому. Мені здається, що цей фестиваль мав такі три аспекти. Перший – це, розуміється, мистецький. Мистецький аспект – це показати як найкраще, найвищої якості світову і особливо українську і польську музичну культуру. Вважаю, що цей якраз аспект виповнився на, якщо не на 100%, то майже на 100%. Для того, щоб всі концерти, як вже говорилося, проходили і в Кракові, і у Львові проходили дуже на високому художньому рівні. Другий аспект – це аспект такий, ну, суспільний. Чи варто було проводити цей фестиваль, коли у нас такий трудний час на Україні?
Тому що в Кракові це є 39-й фестиваль, все йшло понад нормально, і він завжди мав дуже високий рівень, так він і залишився. У нас ми готувалися це досить, готувалися ще тоді, коли не було ніяких проблем в нашій країні. Тобто проблеми завжди були, не таких гострих проблем. І коли вже дійшли ми майже до вже конкретного початку фестивалю, то ті проблеми загострилися ще більше. Тому були такі думки, чи варто робити фестиваль, займатися музикою, і коли є таке, так сказати, складнощі і гори, будемо ясно говорити, гори на Україні. І тут видно, теж показалося повні зали у Львові. Горячий, так сказати, прийом наших концертів показали, що це дуже було потрібне. Що це було потрібно, і навіть в польських газетах деяких було сказано, що добре, що зняли жалобну крепу, знаєте, то є такі, коли є жалобна, чи це та трічку, і окунулися в світ прекрасної музики і громадяни Львова, громадяни України, тому що було багато приїжджих, ну і туристи. Це, значить, з тої сторони, я вважаю, це теж дуже корисне. Ну і на кінець, третій аспект, це все ж таки політичний. Коли постійно є Україна під, сказати, пресом всякої агітації і війни, так би сказати, війни інформаційної, то дуже цікаво, в Польщі теж про це є така згадка. Це є в одній із газет, там репортер пан Єжи Лисінський в такому репортажі, який на підназвою «Музика в старому Кракові, музика в старому Львові», чи «Музик по трафі». Patrząc на детермінацію організаторів того предприємства, зважаючи на рішучість організаторів цього заходу, робимо висновок, що політики повинні би вчитися у музикантів результативності та відваги. Такий фестиваль приніс більше користі, ніж пропоновані нам політиками слова обурення і поради, як допомогти українському суспільству. Як допомогти суспільству українському. І це дійсно так, бо все проходить, все минає, і політики змінюються, і політика, а мистецтво вічне, особливо клас. Віта бревіс, арс льонга, теж давно вже про це ясно. І вважаю, що це в тім таким короткому тій цитаті, це є сказане все, що в Польщі відбувалося в той час нашої підготовки, бо були прес-конференції, були виступи на телебаченні, були виступи на радіо, були безпосередні розмови, розуміється, з високими дуже особами, починаючи від президента Польщі, пана Комаровського, і далі з президентом Кракова, з представниками Міністерства культури і так далі. Так що все це було дуже так з великою заінтересованням і бажанням допомогти нам провести цю міжнародну акцію, яка зараз всі вважають, ті, які до цього мали стичність, вважають, що це була корисна і потрібна. І тому маємо надію, що будемо континуувати. Ось у цьому італійському дворику проходила прем'єра опери Дмитра Бортнянського «Сокіл». Для всіх глядачів, по-перше, це був справжній релакс у нас, наш такий напружений час, це був дійсно релакс. І правильно вже було сказано, що дуже шкода, що таку оперу не беруть до репертуару театри, але може ще більше і оперні студії. Це просто для них знахідка. І будемо сподіватися, що якраз цей фестиваль і покладе початок цьому. Ви маєте абсолютно рацію, пані Оксана. Звичайно, кожен фестиваль повинен мати як свої кульмінації, так само і свої родзинки. І ця ідея теж визрівала і не один рік, і саме я дуже щасливий, що вона реалізувалася саме на цьому першому фестивалі «Музика в Старому Львові». І це теж є ознакою певної концепції. Ой, у такі мені квітки, заблічай, мені, хоч ваш дар
Ми спочатку так вагались, чи то можливо, чи неможливо, бо все ж таки опера – це трудніше, значно важче поставити під час фестивалю, ніж інструментальну музику. Але оказалося, що це вповні реально і найважніше – незвичайно корисно. Чому? Тому що Бортняйський дуже незаслужено якось так відійшов від нашої історії музичної культури, як з одної сторони композитор, який в основному відомий як хоровий композитор церковної музики. В той час, коли його 4 опери, які написані саме в 70-80-х роках 18 століття, тобто іще ще до Моцарта, тобто тоді, коли на Заході ті опери такого жанру були дуже модні і розповсюджені. І вони нічим не уступаються, власне, тим операм італійським, які, мабуть, і дотепер ще йдуть на сценах Італії, і не тільки Італії. Чомусь Бортняйський цілий час звучить як русський композитор. І світ його знає якраз як русского композитора. Навіть я в розмові з пані режисер, яка була тут, вона казала, що вона з великим трудом дістала партитуру, їй не хотіли дати партитуру. І, мабуть, це викликане, власне, такою, знаєте, бажання, щоб Бортняйський залишився як русський композитор, пишучий для церкви. І нам, взагалі всім працівникам мистецтва, особливо музичної культури, треба приділити як найбільше уваги, щоб цього композитора показати світові як українського композитора, оперного композитора. І, тобто не тільки, бо він чудесний має твори композитор, як композитор хоровий і композитор церковний, але не тільки. А як оперний він нічим не поступається тодішнім композиторам італійським 18 століття в своїх творах оперних. Як ми знаємо, у кожному концерті фестивалю обов'язково була присутність оркестру «Віртуоза Львова». Тобто, в прямому смислі слова, оркестр виніс на своїх плечах весь оцей фестиваль. Ну і для оркестру це подвійно знакова є подія, адже цей рік ювілейний, як ми знаємо, 20 років від часу створення оркестру «Віртуози Львова». Так, дякую, пані Оксано. Справді було велике навантаження для оркестру, але було це навантаження дуже цікаве. Ми фактично своєю працею робимо внесок в загальну справу української культури. І це один з тих елементів напрацювань оркестру саме в такий складний період для України, для нашої держави. Уже сам ювілейний концерт, який відбудеться 18 вересня, це буде більше таким історичним, тому що 18 вересня, 20 років тому, відбулася перша репетиція оркестру. Це був інший склад, час вносить свої корекції, так, музикантам буде певною сатисфакцією цей фестиваль, який успішно прийшов як і у Львові, так і в Кракові, з тим, що вони теж зробили свій внесок в загальну справу української культури, її презентації на європейському рівні. А цікаво, чи відчували ви підтримку в організації фестивалю з боку влади, з боку Міністерства культури і так далі? З самого початку фестивалю, коли зародилася ідея фестивалю, ясно, що ми пішли до так сказати, дисидентів, як то кажуть, тих людей, які дають рішення, чи то добре, чи не добре, чи може бути, чи не може бути. Мусимо сказати правду, що якщо б не дієва фінансова підтримка польської сторони, це з різних там на різних рівнях, то, мабуть, би фестиваль не відбувся. Міністерство культури польської виділило
досить великі кошти для проведення саме у Львові, не в Кракові. В Кракові воно вже було виділено, а саме у Львові цього фестивалю, в зв'язку з всякими, так сказати, фінансовими дозволами і так далі, так далі. Це було для оплати польської сторони, польських виконавців на Україні. В то входило все, і готелі, і подорожі, і гонорари, і так далі. Вирішаючи, що українська сторона повинна забезпечувати то, що буде українська сторона робити у Львові. Тому що то, що в Кракові, теж було забезпечене Міністерством культури польської. Ми розуміємо, що це, на це склалося багато об'єктивних причин. Це не суб'єктивне небажання, а багато об'єктивних причин, які зумовили, власне, такі фінансові ограничення. Будемо надіятися, що слідуючий наш фестиваль відбудеться вже, коли у нас буде мир, коли буде все в порядку, і що українська сторона зможе настільки так само активно долучитися до здійснення нашого слідуючого, вже другого міжнародного фестивалю «Музика в Старому Львові». Було би складно, якби не було тих людей, які хотіли допомогти. ВІП-особи, які могли фактично своїм внеском придбати дорогі квитки, фактично стали такими меценатами, спонсорами фестивалю. Тобто були дорогі квитки по 200 гривень, і вже їхня реалізація дала підстави на багато, так би мовити, речей, які фактично потім уже формували саму організацію проведення фестивалю. Напевно, що когось ми не назвали тут, але було б несправедливо, якби не згадати про Генеральне консульство Республіки Польща у Львові. Фактично ми свій шлях почали з цієї інституції. Ну що ж, мені тільки залишається подякувати вам, перш за все, як організаторам, за ту добру справу, яку ви зробили, яка здійснилася. Будемо сподіватися, що наступного року фестиваль пройде успішно і бажаю, щоб знайшлися такі люди, такі меценати, які б хотіли і могли вкладати свою підтримку саме в підтримку мистецтва. Бо це означатиме, що всі ми будемо жити краще і ми будемо жити в мирі, чого я всім нам щиро й бажаю.